якщо це пекти наодинці, то звісно довго. Але в такій компанії, в якій пекли ми, це зовсім лічені секунди, тим більше під час, коли говориш щось, згадуєш хороші моменти, ці паски пекаються за лічені секунди. Головне не відчаюватися і робити все, що можливо. Зараз просто спектр услуг роботи з аутистами, дітками дуже великий. Щось одне не допоможе, друге обов'язково дасть результат. Зараз відбувається повернення багатьох сторінок, які просто були забуті, викреслені. Особливо важливо для нашого регіону, який був степовим, а раптом став промисловим, розвиненим, знати, звідки взялась така от у нас потуга. 1 квітня Соборну площу Слов'янська заполонили велосипедисти з декількох міст. Були представники велоклубів Краматорська, Дружківки, Костянтинівки та Ізюма. Паски, ковбаски та хрін. Такий великодній кошик нашим захисникам підготували студенти Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі. Студенти розповідають, що протягом тижня втілювали таку ініціативу. Працювалося легко, тому що розуміли, що бійці також повинні отримати відчуття свята та підтримку, перебуваючи далеко від своїх домівок на передовій. Якщо це пекти наодинці, то звісно довго, але в такій компанії, в якій пекли ми, це зовсім лічені секунди, тим більше під час, коли говориш щось, згадуєш хороші моменти, ці паски пекаються за лічені секунди. Нам зовсім не склало особливих труднощів спекти ці паски і відправити. Багато продуктів наші студенти привозили з села, наприклад, молоко, яйця, хрін. Дуже такою болючою темою у нас був хрін, наші хлопці терли, це такі сльози були крокодилячі, ну це так, знаєте, кожен вклав частинку себе, і сльози, і радість, і все. Уже не вперше студенти та викладачі закладу спільними силами долучаються до такої благородної справи. Будемо надіятися, що на наступний рік вже не буде в нас такої ситуації в країні, але якщо б нічого не змінилося, то, звичайно, ми і на Різдвяні свята, і на Миколаї ми завжди підтримуємо наших бійців, щоб їм не так було важко, щоб вони знали, що ми їх підтримуємо. Кожні дітки долучаються, збирають хто що може з дому, привозять і продукти, щоб не тільки коштами допомагати. Кожен віддає частинку свого серця, щоб нашим бійцям було легше там. Половину справи студенти вже зробили. Далі запаковані пакунки будуть доставлені бійцям завдяки волонтерам логістичного центру допомоги бійцям АТО. Поїздка буде тривати близько, напевно, тижня, можливо, трошки більше. І ми хочемо, щоб все було свіженьке. І от вирушаємо в дорогу вже завтра зраненька. Їдемо від Щастя, від 80-ї бригади. І так по лінії фронту ми плануємо аж до Маріуполя відвідати усіх хлопців, до яких з подарунками прибудемо. Аби в бойовому тилу вони відчули домашній затишок і тепло Святого Воскресіння. В Івано-Франківську проходить акція «Великодній кошик добровольцю». Її організував волонтерський підрозділ Української добровольчої армії Прикарпаття. Відтак просять небайдужих мешканців долучитися до акції, підтримати захисників. Саме 8 квітня волонтери Української добровольчої армії відправляться на передову, де передадуть великодні частування, так само святковий настрій нашим добровольцям, нашим воякам з Української добровольчої армії. Тим самим перенесуть свято радості, настрою Воскресіння Христового напередок. Тобто розуміючи, що тил і фронт мають бути разом, і не тільки свято буде в тилу, а й на фронті. Збирають не тільки харчі, але й засоби особистої гігієни, білизну та ліки. Самі ж мешканці охоче приєднуються до даної акції. Кажуть, поки бійці захищають батьківщину, українці тим часом підтримують їх. Треба людям допомагати, вони захищають наше життя. Треба і смачним яєчком, і смачною пасочкою підтримати їхній настрій, щоб були вони здорові. Приєднатися до акції та зібрати великодній кошик добровольцю можна у супермаркетах та у парафіях міста. Анастасія Грищук, Віталій Магалатій, телеканал 402. Рівно рік тому, 2 квітня 2017 року, у Чернігові відкрився унікальний центр «Відкритий світ», який працює за всесвітньо відомою терапією Альфреда Томатіса. Міжнародна методика допомагає дітям позбавитися мовних розладів, порушення концентрації, уваги і пам'яті. Дитинка одягає навушники, куди записана вже програма. Зазвичай це йдуть або твори Моцарта, оскільки відомі вже і науково
підтверджений позитивний ефект музики Моцарта на мозок, і не тільки, до речі, людей, а й тварин. Це музика Моцарта, або йдуть вокальні хори чоловічі. Кілька ступенів складності програми, на що головне, на цю музику накладений ефект Томатіс. Методика не передбачає ані вживання ліків, ані будь-якого фізіологічного впливу на дитину. Терапія Томатіса – це система аудіовокальних тренувань, які допомагають зробити потужний крок у розвитку дитини. Свого часу ця методика допомогла Жерару Депардьє, який заїкався і дуже боявся публічності, і при цьому зумів стати відомим актором, особистістю, також завдяки методиці Томатіс. Це багато відомих людей, яким методика Томатіс дійсно дала можливість реалізуватися професійно. Громадська організація «Відкритий світ» об'єднала родини дітей з особливими потребами і фахівців, які надають якісну психолого-педагогічну допомогу. Наразі у центрі понад 200 вихованців та 15 кваліфікованих спеціалістів. Дату народження центру обрали не випадково, адже саме 2 квітня відзначається Всесвітній день поширення інформації про аутизм. Кількість дітей із аутистичним спектром, і, зокрема, з раннім дитячим аутизмом, зростає. І батьки, які приходять до нас, родини, які знаходять у нас своїх друзів, ми цим дуже пишаємось, оскільки ми останнім часом все більше і більше стаємо такою командою – батьки, педагоги. Крістіна Подорван – молода мама і має синочка Івана. Дитина під час пологів отримала родову травму, а тому має особливості у розвитку. Спочатку, розповідає, було дуже важко, але прагнення до саморозвитку і бажання дати своїй дитині все для неї стало набагато сильнішим. Головне не відчаюватися і робити все, все, що можливо. Зараз просто спектр услуг роботи з аутистами, дітками дуже великий. Щось одне не допоможе, інше обов'язково дасть результат. Треба пробувати. Крістіна запевняє, головне вірити у свою дитину і її сили. І тоді можливо все. Кожне утро має починатися з улыбки, я тебе, і вечір закінчуватися з фразу «я тебе люблю». У мене ребенок фразу «я тебе люблю» почав говорити буквально півгода назад. І це все, це був «ми молодці». Тобто вірте в себе, мами, і у вас обов'язково все вийде. З нагоди річниці створення центру та на знак солідарності з людьми, що живуть з аутизмом, у відкритому світі провели флешмоб. Маленькі вихованці разом з батьками об'єднали сині долоньки і залишили їх на стіні закладу. З першим днем народження фахівців центру вітав начальник управління освіти Василь Білогура. 2 квітня є день якраз поширення інформації про людей з аутизмом, з різними спектрами аутизму, які має свій колір, свій відтінок. Підтримати своїх колег, з якими тісно співпрацює інклюзивно-ресурсний центр, прийшла і його директор Олена Підмогильна. Діагноз спектру аутизму фахівці мають можливість вже поставити після 2 років. Тобто це вважається ранньою реабілітацією, і коли батьки вчасно звернулися до спеціалістів, будь-то нашого центру чи будь громадської організації, до спеціалістів, ми маємо можливість вже отримати перші результати навіть через місяць. Тобто це починається соціальна адаптація. Ми навчаємо гратися, навчаємо спілкуватися, тобто задіюємо дитину до корекційної роботи. Василь Білогура подарував закладу сертифікат на купівлю посібників та іграшок для дітей центру. Разом з батьками маленькі вихованці запустили повітряні кульки у небо і відсвяткували перший день народження святковим тортом. Особливі серед нас. З такими словами, десятки чернівчан випустили у небо блакитні кульки. Адже 2 квітня у світі відзначають День розповсюдження інформації про проблеми аутизму. Для того, щоб діти та дорослі, які мають такий діагноз, стали в майбутньому повноправними членами суспільства. Таку акцію в Чернівцях організатори провели вперше. Чернівці у блакитному. Саме під такою назвою організатори провели флешмоб на площі Театральній. А все для того, аби розповісти мешканцям, що аутизм – це не вирок, а лише діагноз. Своєчасне визначення, якого в більшості випадків допомагає вчасно розпочати процеси реабілітації.
Ми вирішили, що в Чернівцях також треба розпочати якийсь уже такий з маленького такого заходу, з маленького флешмоба, аби люди починали розуміти, що таке аутизм, аби люди не боялися цього, аби люди розуміли, що вони мегапозитивні і класні діти, і що вони мають право на життя таке, як і всі інші. Саме тому Тетяна Дяченко вирішила створити об'єднання «Особливі серед нас», де постійно фахівці проводять для діток аутистів різноманітні тренінги та майстер-класи, арт-терапію, лялькотерапію і не лише. Через ігрові моменти вони цьому довіряють, вони беруть в руки, вони відволікаються, вони бачать, що це тепер не їм потрібно щось робити, що це саме лялька це робить, або якісь іграшки ми беремо до саме на дотик і візуальне. Те, що дуже допомагає їм відволіктися і дозволити собі щось робити, виходити з якогось такого звичного режиму. Аутизм – це стан, який виникає внаслідок порушення розвитку головного мозку. Його неможливо вилікувати, проте з часом можна скоригувати і адаптувати людину до соціального життя. У світі є чимало відомих людей з таким діагнозом. Так як я колишній професійний спортсмен, Майкл Фелпс – це аутист, але він там 20-кратний олімпійський чемпіон, чи скільки він. Він викладає, він абсолютно, але в нього діагностували цю штуку в півтора рочки і все нормально, потім просто розвивали. Через такі заходи, через якісь, можливо, це просто має виходити на якусь державну програму, через це все має бути все інакше, і воно, я вірю в те, що воно буде. Наприкінці організатори разом з чернівчанами сформували серце та запустили блакитні кульки у небо. Лілія Луленко, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У стінах Дніпропетровського історичного музею вперше презентували книгу про невідомі сторінки історії регіону, яка отримала назву «Сталь у степу. Погляд з України». Вона присвячена інвесторам, які на початку 20-го сторіччя вкладали свої кошти в розбудову тоді ще Катеринославської губернії. Зі слів автора, це видання є першим спеціалізованим дослідженням теми бельгійського інвестування у підприємства України. Наша Катеринославська губернія – це сьогодні Дніпропетровська, Луганська, Донецька і Запорожська області. Чому книга посвящена всім цим регіонам, тобто временному періоду історичному, який дійсно в то время состоялся. Города Маріуполь, Єнакієва, Дружківка, Константинівка, Лисичанськ, Верхній Дніпровськ, Кам'янське, Екатеринослав, Дніпропетровськ. Це все города, в яких прийшли бельгійські інвестиції і які построїлись, благодаря яким здесь були построєні совершенно нові по європейським чертежам, європейськими інженерами, тим же бельгійцями, робочими, мастеровими, 17 крупнейших металургічних заводів. Більшість з яких проработало все 20-те століття. При підготовці твору використовувалися історичні документи тих часів, серед яких були цінні папери товариств, світлини та портрети бельгійських та українських підприємств, а також замітки вітчизняних та іноземних істориків. Окрім того, активну участь в роботі над темою приймало посольство Королівства Бельгія в Україні. Бельгія займає дуже важливу сторінку в історії промисловості України, а також промисловості Катеринослава. І це свідчить про те, що в нас є спільна сторінка історії. На захід завітало більше 200 дніпрян, а також історики та країнознавці з усієї Дніпропетровської області. За словами науковців, ця книга дає можливість містянам дізнатися багато нового та дозволяє кардинально переосмислити історію свого славетного регіону. З Україною, на жаль, сталося так, що деякі епізоди просто викреслені були з пам'яті не тільки місцевих, а й інших народів. Тому зараз відбувається повернення багатьох сторінок, які просто були забуті, викреслені. Особливо важливо для нашого регіону, який був степовим, а раптом став промисловим, розвиненим, знати, звідки взялась от така от у нас потуга. То якраз бельгійці в цьому нам серйозно допомагали в кінці 19-го, початку 20-го століття. І не знати про це значить ми, скажімо, залишаємося без ноги, без руки. Тобто чогось у нас не вистачає для того, щоб обіпертися сильно, стати на землю, зрозуміти, хто ми є. Оця книжка якраз допомагає нам зрозуміти, хто ми є. Об'єктив, 27-й канал. Дзвінок з минулого. Пані Серафіма сьогодні вперше за 10 років скористалася таксофоном. Жінка дивується, без карток та монет змогла подзвонити до сина. Пішли гудки і альо, він вже сказав.
Рівнянка каже, користуватися послугами зв'язку зараз дорого, а дзвінки з автомату не потребують затрат. Розповідає, хоч найближчий таксофон від її дому аж в центрі, приїжджатиме сюди, щоб зателефонувати. Знаєте, це розкіш велика, два телефони мати і такий, і такий. Це дуже накладно для людей, тому що там ціни повищаються, і тут ціни повищаються. Ми просто не встигаємо заплатити. З кожним роком вуличних таксофонів у Рівному стає все менше, їх витісняють нові технології. Здебільшого такі раритетні способи зв'язку розташовані в центральній частині міста рідше на окраїні, однак там вони не завжди справні. Та все ж поки одна частина рівнян відхрещується від них, інша – навпаки. Це так, як зараз техніка вже вся, як кажуть, пішла вперед, то я думаю, що, мабуть, ними ніхто не користується. Треба, тож різні випадки бувають. Бо тут в центрі люди їздять, різні приїжджають такі, що не можуть скористатися іншими послугами. Можливо, їм це треба. Телефонувати з вуличних таксофонів можна безкоштовно в межах України, окрім мобільних номерів. Здавалось би, раритетні автомати вже віджили своє, однак ні. На Рівненщині їх понад 130, в обласному центрі – 97. Здебільшого ними користуються пенсіонери і доволі часто. Щомісяця у Рівненській області здійснюється близько 9 тисяч дзвінків. В переважній більшості це міські дзвінки на стаціонарні телефони. І хоч таксофони не такі популярні, як червоні телефонні будки у Лондоні, однак кожен у них бачить щось своє. Молодь забути минуле, старші люди – приємні спогади тих часів, коли для того, щоб зателефонувати, не треба лізти в кишеню по мобільний, а шукати найближчий вільний вуличний таксофон. Газета «Всемирные одесские новости» выходит уже 28 лет. Инициатором ее создания были Михаил Жванецкий и Евгений Голубовский, который все эти годы был ее бессменным редактором. 28 лет газета выходила спокойно, но 28 лет – возраст уже окончательного совершеннолетия. И я решил, что хватит выпускать газету, надо отойти на шаг в сторону, посмотреть, как ее будут выпускать более молодые. И пригласил Аллу Гудзенко, которая и выпустила вот этот 103 номер газеты. За 28 лет существования в газете было опубликовано порядка 20 тысяч авторских материалов об истории города, культуре, литературе, о людях Одессы. Газета позиционировала себя всегда как газета, которая призвана воспитывать интеллигентность и любовь к городу. И благодаря тому, что 28 лет Евгений Михайлович и коллектив авторов вкладывал туда душу и вот это самое неприходящее ощущение любви к городу, мы с вами могли, я думаю, что и вы тоже опосредованно через те тексты, которые потом из газеты вышли в интернет, мы смогли познакомиться с огромным количеством авторов. Создатель газеты уверен, смена редактора станет началом нового творческого этапа. Я надеюсь, что газета изменится, она станет, так сказать, более воздушной, более легкой, более читабельной, может быть так. Я ее делал скорее альманахом определенным. Она будет делать ее газетой. Слава Богу. Мне кажется, что изменения нужны всегда. И я рад этим изменениям. Новый редактор Алла Гудзенко отметила, что концепция газеты не изменится, а вот дизайн обновят. Безусловно, газета будет продолжать вот тот же вектор под тем же слоганом «Одесситы всех стран, соединяйтесь». А во всем остальном просто, вы знаете, да, то есть как бы новый формат – это не значит новое содержание. Это просто, возможно, другой дизайн. Читатели газеты – это люди, живущие в разных уголках мира. Ведь вряд ли есть страна, в которой не было бы одесситов. Поэтому издание, как гласит его лозунг, объединяет всех людей, которые когда-либо жили в Одессе, которые любят ее и сохраняют ее историю. В
1 квітня Соборну площу Слов'янська заполонили велосипедисти з декількох міст. Були представники велоклубів Краматорська, Дружківки, Костянтинівки та Ізюма. Саме звідси стартував велопробіг міськими вулицями у напрямку Слов'янського курорту. У такий спосіб любителі покататися на двоколесному транспорті вирішили відкрити весняний сезон. Зробимо такий представницький заїзд по місту, покажемо людям, що ми є, що ми катаємо, щоб долучалися до велоспорту. Потім поїдемо на курорт, трохи посидимо, поїмо сарделек, так, як би мовити, отак відкриємо велосезон. Перший раз, коли я була в Європі, що мені бросилось в очі, це було давно, я була в Амстердамі, і це огромне кількість великів. Те ж саме в Берліні, те ж саме в інших європейських країнах. Мені кажется, це один із признаків того, що Європа рядом, і тому потрібно обов'язково їздити на великах. Так що бросайте всі свої машини, бросайте інші види транспорту, пересаджуйтесь на велосипед. Це дуже класний екологічний вид транспорту. Ми з Сергієм приїхали з Дружківки. Представляємо тут велосипедний клуб свій «Левел» називається. Ми вже здавна співпрацюємо, товаришуємо з Слов'янським велоклубом. Маємо багато друзів, постійно організовуємо всілякі заходи. Ну і прийшли, крім того, щоб підтримати своїх друзів, ще запросити їх на наші заходи, які будуть. Далі впродовж сезону члени велоклубів планують об'єднуватися та разом брати участь у прокладанні туристичних маршрутів області. Їх відобразять у відповідному каталозі, яким зможуть користуватися любителі велопрогулянок.